цей період зростає кількість пожеж. Насамперед, це зумовлено порушенням правил безпеки під час святкування новорічних свят, а саме використання петард, використання різних піротехнічних засобів, порушення правил безпеки під час установлення ялинок, їх спорядження гірляндами та іншими прикрасами. Хочемо до вас довести деяку інформацію з приводу профілактики цих пожеж. Насамперед, про ялинки. Їх треба встановлювати на тверду основу. В ідеалі це відро з піском, або ж інше, можливо, з землею, або іншою негорючою речовиною. Зокрема, під час прикрашання ялинки забороняється використання вати, свічок та інших легкозаймистих речовин. Під час того, як будете прикрашати ялинку, зверніть увагу на гірлянду. Вона має бути безпечною, має відповідати всім вимогам. Краще їх купувати у ліцензованих або відповідних магазинах. Зокрема, якщо у вас є тварини або ж маленькі діти, ялинку увімкненою, тобто гірлянду увімкненою до електромережі, слід не залишати. Тобто вмикати лише при тому, як ви будете за нею наглядати. Щодо користування піротехнічних засобів, звертаємо вашу увагу на те, що користування цих засобів, цих всіх петард, фейерверків, бенгальських вогнів в приміщеннях категорично заборонено. Дуже велика пожежна небезпека, дуже велика кількість пожеж і тому подібне. Тому, щоб уникнути цих неприємних ситуацій, ми вас застерігаємо. Зокрема, у зимовий період виникає велика небезпека під час того, як мешканці виходять на льод. В першу чергу, перед тим, як вийти на льод, ви, шановні рибалки, повинні подивитися на товщину криги. Вона має складати не менше 7 см. Для того, щоб дізнатися товщину криги, треба подивитися на колір, на її колір. Якщо крига темного кольору, значить лід тонкий. Виходити на такий лід небезпечно для вашого здоров'я. Державна служба України з надзвичайних ситуацій наголошує про безпеку під час святкування новорічних та різдвяних свят. Герой-рятівник завжди поруч. В будь-який час зателефонуйте за номером 101. Герой-рятівник в будні та святкові дні завжди прийде вам на допомогу.